Українська стрічка Олеся Саніна «Поводир» не потрапила у шотлист Оскара. Тож серед претендентів на премію номінації «Кращий іноземний фільм» з-поміж 83 стрічок тепер залишилися 9 фільмів. Серед них і «Левіафан» Андрія Звягінцева. Джонні Депп та Ембер Хьорд, ймовірно, зустрінуть Новий рік уже як подружжя. Принаймні, так вважають журналісти європейських та американських таблоїдів. Як стало відомо західним ЗМІ, пара розіслала своїм друзям та колегам запрошення дзенькнути келихами у новорічну ніч на особистому острові Деппа на Багамах. Серед щасливчиків – Мерлін Менсон, Тім Бертон, Хелена Бонем Картер, Стівен Тайлер та інші. Цікаво, що у колі запрошених не лише друзі пари, а їхні родичі зі своїми сім'ями. Раніше актор не раз заявляв, що хотів би взяти Ембер за дружину саме у цьому місці, де він навіть пляж назвав на честь коханої – Ембер Біч. У Росії визначились із персонами нон-грата на новорічних корпоративах. Це Ані Лорак, Анастасія Приходько, Світлана Лобода, Андрій Данилко та Іван Дорн. Такі дані російської асоціації «НАОМ», яка займається ринком івент-послуг. Перелічених українців вважають зірками зі спірною ідеологією. А от щодо Івана Дорна, у мінус йому спрацювали і прояви зіркової хвороби, від якої рік тому натерпілися організатори. Ти іноді внутрі мені хочеться просто взорватися.